Слава Україні! Розпочалася 488-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Здійснено пуски трьох крилатих ракет «Калібр» із підводного човна в Чорному морі та 8 ударних безпілотників іранського виробництва типу «Шахед» із східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено дві крилаті ракети «Калібр» та 7 ударних БПЛА типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку 4 безпілотними літальними апаратами невстановленого типу, ймовірно ударні. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, задіяв 6 зенітних керованих ракет із С-300 по цивільних об'єктах на території Запорізької області. Крім того, завдав 33 авіаційних удари, також здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару біля Зеленого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Грим'ячка, Тимоновичі Чернігівської області, Ходине, Малушине, Козача, Ворожба, Іскрисківщина, Павлівка, Катеринівка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Красне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка, Миколаївка, Нестерне, Бударки, Кругле, Землянки, Вільхуватка, Чугунівка, Григорівка та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії в районі західніше Кривошиївки Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки на Харківщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямках Веселого та Роздолівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Торське, Діброва, Білогорівка, Званівка і Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області. Таторське, Серебрянка, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Міньківки, Григорівки та Богданівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Хромового та Сухої Балки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Богданівка, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Водяне, Карлівка та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Георгіївка та Мар'їнка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Новомихайлівки. Завдав авіаційних ударів біля Причистівки та Благодатного. Здійснив обстріли населених пунктів Барасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Сторожеве, Макарівка, Новосілка та Новопіль Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Новодарівки Запорізької області. Завдав
авіаударів в районах Левадного та Новоданилівки Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли близько 30 населених пунктів, серед них Темирівка, Новодарівка, Левадне, Ольгівське, Малинівка, Зелений Гай, Затища, Гуляйполе Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Милове, Береслав, Козацьке, Львове, Микільське, Антонівка, Зеленівка, Херсон і Дніпровське на Херсонщині та Очаків Миколаївської області. Авіація Сил оборони за добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено 6 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки, 4 склади боєприпасів, станцію РЕП, 10 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 3 важливих цілі противника. За минулу добу підрозділи Сил оборони України ліквідували 950 російських окупантів, також ворог втратив 1 танк, 14 бойових броньованих машин, 21 артсистему, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Переможемо! Слава Україні!